панують мир і любов, ніякі незгоди не страшні. Трагедії, які сталися з нашими героями, тільки зробили їх сильнішими. Михайло Мішталь із Бучицького району народився у Сорочці, кажуть медики. У 1995 році його переїхав трактор. Попри важкі травми, він вижив. Вибратися з того світу допомогли фізичні вправи. А ще поряд була дружина Таня, яка стала його ангелом-охоронцем. Я робив у Бучицькій сільгоспхімії. І коли тракторист віз буряк, колесо зустріло, директор хімії попросив мене, щоб я відвіз колесо, побіг його поміняти. І коли ми міняли колесо, треба було подати ключ. Я присів трактористу подати ключ під трактор. Над'їхав бас, трактор вдарив, і той трактор виїхав на мене. І так сталося, що шофер, який зробив аварію, він, може, перестрашився, чи не знаю як, досить того, що він виліз з машини, подивився, від'їхав назад і втік. І допомогти не було кому. Чи я... правда, що ви годину майже лежали під трактором? Ну, я так точно не знаю, ну, 45 хвилин сказали, що лежав, бо коли вже приїхала скора, міліція, фотографували, то я ще був під трактором, щоб мене не могли витягнути з-під трактора. Бо колесо то, що встріло, виїхало на мене, і донкратити одним донкратом вони не змогли, бо сіли другий шукати, щоб підняти вище трактор. А коли мене витягнули, то вже не міг рухнутися нічого. Так завезли в лікарню, і в лікарні я пролежав близько 2 місяці на витязці. Операцію не робили, бо то було 11 переломів, руки, ноги, таз. І потім вже жінка забрала додому, тож мене з лікарні на носілках винесли, бо я йти не міг. Вставили гіпс, руками я взагалі не робив, доктор сказав, що прижатий нерв, що робити може і не буду. Руками, боже, і прийдеться руки відрізати, того, що вже пальці посиділи, все. Але завдяки тій доктор був ще з Франківська, він не вчився на доктора, ні нічого. Він так приїжджав, що справив переломи, позвоночник направив теж. Сказав, якщо за 2 години порухаєш пальцями, то руками будеш робити, а якщо ні, то треба буде руки відрізати. І якраз прийшло 2 години, я кажу до жінки, подивися, мене ніби пальці почали рухатися. І якраз почав робити руками, що... Ніби надіятися на Бога, на самому на себе, то можна вижити. Це була дуже, дуже сильна трагедія, тому що він лежав 8 місяців паралізований. Виходити почали, я навіть, ну так, з того всього, коли воно, можна сказати, самі поступово, але коли вже знали більше людей, то стали відгукуватися, дуже багато людей стало відгукуватися і допомагати, але зразу було дуже важко. На той час їхній донечці було трохи більше року, дівчинка народилася із вадами здоров'я. Проте Тетяна Мішталь весь тягар взяла на себе, доглядала за обома, і за чоловіком, і за дочкою. Любов робить неймовірні речі, було важко, можливо, і опускалися руки, але надія на краще не давала Тетяні зневіритися. Сьогодні дочка навчається на психолога, а тоді про таких фахівців не було й мови. В той час не було людей, які би могли розрадити, розумієте? Бачили вихід люди, коли усунути проблему, залишити дитину, залишити сім'ю. От тоді бачили розрішення проблеми, інакше люди проблеми не бачили, тому що все казали, ти ще молода, для чого воно тобі таке? Ну так поступити неможливо було. І навіть в думці щось не було таке, тому що чоловік в мене безмежно добра людина. Тако, коли дивишся зараз, то нема таких людей, як він, щоб так людину міг розуміти і відчувати. Навіть не розуміти, а відчувати людину. Завдяки силі до життя, завдяки любові
до сім'ї, тому що то вже була і жінка, і дитина. Знаєте? Сила духу дуже сильна в нього. І дійсно, він докладав дуже багато зусиль. Він докладав, тому що зараз от навіть в нього нога 9 сантиметрів коротша, і він не сидить, щоб він сів і сказав, мені дають пенсію, я муж. Знаєте, він будь-що, і він шукає якусь чимось зайнятися, щось допомогти, щось. Для нього не бути чоловіком, просто не, але бути справжнім чоловіком, це важливо. І він таким є, і він хоче таким бути. Тепер у родині кажуть, дива трапляються, а їхні дива – це шестеро дітей, двоє власних, і для 4 братів вони стали опікунами. Коли ми вже вийшли з тої всієї своєї тяжкої біди, і вже, от, можна сказати, тоді і почали трошки дивитися в телевізор, щось чути, щось бачити, бо до тої пори ми не бачили нічого. Ми бачили тільки свої такі проблеми і лікарні, і свої житейські клопоти. Але вже коли ми собі облаштували і хату, і в хаті менше, більше, що необхідне нам, ми почули акцію «Подаруйте дітям радість на свято». І ми почали брати дітей з інтернату. І ви знаєте, борщ взяли на свято Великодні, потім взяли на свято Різдвяні. І вже потім то так цей хлопчик попав до нас 9 місяців, мов самий менший. І так за ним потягнулася ниточка. І ми дуже довго думали, дуже над тим, чи брати дитину, бо ми не готові були до такого. Коли сама старша дочка сказала мені, я радилася просто, чи візьмемо, бо півроку був на тимчасовому утриманні. І вже знаєте, як півроку дитина маленька, ну дуже скоро привикаєш до дітей, а якщо ти ще їх любиш? Я дуже люблю дітей і мріяла їх мати дуже багато. О. І вона сказала, каже, мамо, якщо тобі не тра Іванка, то тобі і не тра нас. Воно більше не обговорювалося. І так, я кажу, так взяли Іванка, так взяли Толіка, так взяли Юру. А за Юром вже прийшов Стьопа, закінчив школу-інтернат і Бучицьке ПТУ. Прийшов до нас, прийшов до братів. Вони всі рідні. Вони всі рідні по мамі між собою. Ця сім'я кожен день старається жити святково, радісно і дружно. На це їх і звела доля. Хлопці додають снаги до життя. Без їхньої допомоги не обходиться будь-яка робота. Я хлопців задоволений. Я навіть можу подумати, те, що не мої, то є так, як мої рідні. Що послушні, на що роботи чи чого, то їм не треба нічого казати, от треба щось зробити, бо теж то є село, хазяйство. Її свині, корову, все є. Треба йти до стайні, вони, ні, ви собі сідайте, віддихніть, а ми поробимо собі. Так, можна що сказати, що ви щаслива родина сьогодні? Не те слово, дуже щасливі, задоволені. З тієї жінці, яка підтримує, що біді ніколи не лише. Бо якщо взяти, зараз подивитися на світ, якщо чоловік по аварію, він нерухомий, він не потрібний. Жінка не лишила мене самого, що підтримувала. 2 місяці в лікарні, коли мене сиділа, бо годувала, все моє було нерухомі. Так що я задоволений сім'єю, жінку. Сьогодні ви собі уявляєте життя без них? Ніколи. Ніколи. І ви знаєте, що одно мене болить дуже, дуже сильно мене болить. Чому я не народила цих дітей? Тому що ці діти заслуговують мати справжніх батьків. Мої такі хлопці, що нема навіть таких дівчат, ви знаєте. Тому що я вже теж казала, що вони мені допомагають все, від помити посуду до наліпити пирогів. Нема такого чогось, аби якась була різниця або якась, ну, можна сказати, напруженість, розумієте, щоб мені було важко. Вони не дають мені, аби мені було важко. Вони не хочуть, вони наоборот прибігають. А що вам помогти? А що їй робити? Розумієте? Вже коли нема, кажуть, нема нічого, ну скільки, зараз зима, то не то, що в літі є більше. А зима, кажуть, йдіть до гори, до хати, там каси робіть вже, що хочете. Найменше не посада Іванку називає Тетяну мамою. Від старших Михайло з дружиною отримують повагу, любов і вдячність.
Небагато знайдеться сімей, які у свою важку хвилину змогли б допомогти іншим, пригорнути чужих дітей. Чомусь нам так часто не вистачає людяності і любові, а починати треба із себе.